Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. 13 січня – вечір напередодні Старого Нового року, а за християнським календарем – вечір Меланії, Меланки або Маланки. Маланка вода разом із Василем Місяцем приходить до господарів, аби сповістити про наступні торжества. Ми вам бажаємо веселих свят і дивіться погоду від тернополян. Чи вдома вдома? Господар дому! Вечір добрий! Дозвольте погоду зачитати? По області. Хмарна погода з проясненнями, часом мокрий сніг. На дорогах ожеледиться, сляпке налипання мокрого снігу. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вночі місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Рождає. Погода по місту. Хмарна погода з проясненнями, часом мокрий сніг, на дорогах ожеледиться, слабке налипання мокрого снігу, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вночі місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-2 градуси морозу, вдень 0-2 градуси тепла. На цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, Христос народився. З вами була «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. Па-па! Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика «Ковальства», Миколинецька, 31.